Поліцейська станція відкрила свої двері у селі Порошково Турі Реметівської громади, що на Ужгородщині. Олександр П'ятничук вже рік як несе службу у Турі Реметівській громаді, а зараз працюватиме у комфортних умовах з усім необхідним. Це моє робоче місце. Тут є все необхідне для того, щоб я міг нести службу, вести свою роботу. Комп'ютер, якщо людина прийде, звернеться, присіла своїми проблемами, своїми клопотаннями, я зможу в неї прийняти заяву, надрукувати, роздрукувати, маю принтер. От. І воно набагато ефективніше, ніж би людина в такий дуже нелегкий час зараз сідала на автобусі, якщо вона не має власного авто, їхала в Перечин. Ну, розумієте, що складно, логістика дуже складна, тому автобуси не дуже часто їздять. А так, я на місці, все необхідне, я і людина прийшла, і мені якби добре, і людині приємно, що вона економить свій час і економить свої гроші. От і все. Тут була розміщена централізована бухгалтерія колишньої сільської ради Порошківського населеного пункту села Порошково. За кошти місцевих підприємців було зроблено ремонт, проведено ремонт, майно виділила громада. Завдання станції поліцейської, як і власне офіцера поліцейського, офіцера громади, я вважаю, полягає в тому, щоб перше проводити якісь превентивні міри. Це буде і співпраця із загальною середньою освітою, з навчальним закладом, дитсадочок, спільні уроки правової роботи із населенням ромської, населенням ромської народності, з батьками, стосовно того, що всі ми маємо бути перед законом законопослушні і рівні. Крім того, офіцеру забезпечили службову автівку для ефективної роботи. Порошково – це віддалений населений пункт від Перечина. Дуже багато тут було звернень, тому у взаємодії із головою ОТГ було прийнято рішення зробити тут поліцейську станцію. Облаштувати її для того, щоб забезпечити правове середовище, і працівник поліції постійно знаходився на території, приймав рішення, допомагав громаді. Порошково, Мокра та Майорки – три села з населенням понад 5,5 тисяч осіб і 1169 дворогосподарств обслуговуватиме поліцейський офіцер громади. Моя робота полягає безпосередньо в охороні громадського порядку, взаємодія з населенням згідно закону України, про звернення громадян, приймаю заяви у населення, реагую на повідомлення, на заяви, складаю адміністративні матеріали, протоколи. Саме більш розповсюджене таке порушення – це в сезон, коли весна, літо, осінь, це коні. Коні наших жителів села Порошково, національної меншини, ромського і волоського населення. Порушують правила благоустрою, безнаглядно випасаються на сільських пасовищах. Відкрили поліцейську станцію урочисто у приміщенні колишньої сільської ради, тепер старостату. Таку подію у житті громади не оминув увагою очільник поліції Закарпаття. Це вже черговий раз ми відкриваємо поліцейську станцію в найвіддаленіших куточках Закарпаття. Ми розвиваємо поліцейські станції таким чином, щоб кожен громадянин в самих віддалених селах, куточках міг звернутися безпосередньо по місцю розташування в себе в громаді, не їхав до центру з тими чи іншими зверненнями щодо тих інших питань, які в нього скоїлися по життю. І основне наше завдання, щоб офіцер ніс службу 24/7. Штат офіцерів за необхідності буде збільшуватися для забезпечення правопорядку у громаді належним чином.